Слово не сказав. Мирослава Гонгадзе, головна редакторка і керівниця Української служби «Голосу Америка». Добрий вечір вам, пане Мирославе. Перепрошую, що ви нас чекали і слухали ці дискусії, можливо, не дуже приємні для вас. По-різному українська преса висвітлювала цей офшорний скандал. Бачите, представники «Слуг народу» говорять про те, що це припускають. Що це фейк, їхні колеги якби вірять міжнародним розслідувачам, журналістам. Що пишуть про Україну в цьому контексті досі, світові ЗМІ? Ну, давайте я почула вашу дискусію в студії про те, що це фейк чи не фейк. Насправді ми розмовляли з керівником організації, яка займалася тим розслідуванням, і він переконує і стверджує, що у них є тисячі і тисячі документів, імейлів, листів людей, які з намірами приховувати свої фінанси. Зрозуміло, що він каже, що це абсолютно достовірна інформація. І ми так само спілкувалися з автором статті, яка вийшла в Guardian, зокрема, яка стосується саме питання офшорів президента Зеленського. І він стверджує, що вони дали запити до української влади, до української адміністрації президента з проханням пояснити свою роль у тих справах. І, на жаль, вони не отримали жодної відповіді, тому що за правилами, етичними правилами журналістики, перед тим, як публікувати матеріал, зрозуміло, що журналісти повинні звернутися до сторони, яку звинувачують, чи яку підозрюють, для того, щоб отримати пояснення тієї сторони. На жаль, адміністрація президента і президент Зеленський цього пояснення не дали, хоча мали таку можливість. Абсолютно правильно сказано, що так, існує презумпція невинності, і це дуже точно, і не можна звинувачувати. Ми не знаємо, насправді, чи були в діях президента якісь, чи це були якісь корупційні дії. Саме тому існує правоохоронна система, яка має розглядати і порушити справи, і перевірити цю інформацію. Справа в тому, що у світі взагалі вже, ну, ви знаєте, що не лише українські політики чи українські багатії були звинувачені у тих, чи фігурують у цих матеріалах. У цих матеріалах фігурують дуже багато політиків інших країн світу, зокрема Чехії, зокрема Йорданії, зокрема дуже-дуже багатьох різних країн світу. Так, серед українців цих прізвищ названо найбільше, але так само існують і інші. І вони стверджують, що вони будуть перевіряти в середині країн інформацію чи звинувачення, які прозвучали в цих матеріалах. Сьогодні дуже багато йдеться про відповідальність самих країн, великих країн, демократичних країн, зокрема Сполучених Штатів чи Британії, про їхню відповідальність, про те, що вони дають можливість таким клептократам, можливим клептократам, відмивати гроші в своїх країнах. Зокрема, йдеться про Вірджинські острови і так само про деякі штати у Сполучених Штатах. І сьогодні у Сполучених Штатах дуже активна компанія ведеться, і не лише компанія, готують законопроекти, які будуть забороняти, і насправді ті документи якраз ще підсилили чи посприяли цьому процесу, які будуть зобов'язувати агентів нерухомості, банки, юристів перевіряти походження грошей, які приходять до цих країн. Британія трошки відстає в цьому процесі, але кажуть, що Британія так само почне це активніше робити. Отже, до кінця року вже Сполучені Штати передбачається, що до кінця року Сполучені Штати ухвалять декілька таких законів, тому що питання боротьби з корупцією є питанням національної безпеки, і, як ми знаємо, президент Байден про це оголосив. Тому процес, і насправді всі ці звинувачення, вони посприяли, підштовхнули процес боротьби з корупцією не лише на національному рівні, але і на глобальному рівні. І дивіться, ще вчора, здається, вчора чи позавчора Джен Псакі, речниця адміністрації президента, вона сказала, що ось ці згадка про президента не вплине, не змінять діалогу між США та Україною.
Як на це реагувати? Дивіться, справа в тому, що знову ж таки, для того, щоб були якісь чіткі звинувачення чи підозри, потрібно, щоб було розслідування. Лише документів недостатньо. Вони, це лише тінь, впала тінь на тих чи інших політиків. Далі повинно бути розслідування. Ми знаємо, що якщо національна система не проводить якісне розслідування, то цим займаються інші країни. Зокрема, ми знаємо, що тут триває розслідування щодо пана Коломойського саме у Сполучених Штатах. Саме у Сполучених Штатах відбулося розслідування щодо прем'єр-міністра, колишнього прем'єр-міністра України Лазаренка. Тому якщо будуть підстави і будуть логіка, то зрозуміло, що якщо будуть порушені закони Сполучених Штатів, то буде проведено розслідування вже тут. А щодо чи вплине, чи не вплине, ми ще побачимо. Поки що це на даному етапі це лише тінь і питання політичної відповідальності. Дякую вам, пане Мирославе. Дякую. Мирослава Гудгадзе була з нами, головна редакторка і керівниця української служби «Голосу Америка».